Space. Mais para a zona interior, aí está, mais chegar à baliza, sai o guarda-redes, Bocatino. Ќе оди остро кон нашиот гол. Богатинов беше тука. Ја допре таа топка, прв корнер за литванската репрезентација. Добра проценка на нашиот голман. Ракитич, још еден покушај према Срни. Ово е одлична лопта за Каски, мало Тричковски, ево простора за Срну. Срна, још еден извареден убачај и добро реагира во овим тренуцима Богатинов. И сада отворен простор за Перишича. Perišić, pobjegao je Georgijevskom, Perišić, izvaredna lopta u sredini, ali još jednom vrlo dobro reagira tamo Bogatinov. Ima puno prostora Mandžukić sada, Mandžukić traži u sredini Eduarda, ali još jednom na vrijeme izlazi Bogatinov. Osvaja loptu, pa sada Perišić, evo prostora za Strinića. Strinić, može li proći pored Georgijevskog? Strinić, i to je još jednom u 5 metara ili čak i manje od toga. Laka zadaća za Bogatinova. Došli su naravno naši stoperi naprijed na skok. Ide Čarluka na prvu vratnicu, ali još jednom odlično postavljeni Bogatinov. Šimunić ide na prvu vratnicu i još jednom to ide izravno u ruke Bogatinova. Evo pokušaja kontre Makedonaca. Tu je Strini sada na toj drugoj strani. Tričkovski pored njega. Striničić prošao je Georgijevskog, pa sada odlično prema Eduardu. Eduardo i na drugoj vratnici je Mandžukić. Mandžukić se nekako snašao u toj situaciji, ali dolazi Bogatinov i uspjeva to pokupiti. Ispred njega Noveski. Jelavić je probao ubaciti, ali izlazi opet na vrijeme Bogatinov i kupi to ispred Mandžukića. I vidjeli ste malo prije glavom, ali on sada dobre kombinacije sa Srnom. Srna povratna lopta, ali tu je Bogatinov, opet izlazi na vrijeme i skida to z glave Mandžukića.
поєдинку у нас нічого цікавого не відбулося. От зараз передача на Коноплянку, якраз часто ми повернулися, вихід Коноплянки і сейв Богатінова, який момент зараз мало Дніпро і продовжується від Зозуля, момент Зозуля вчасно підчатував цей епізод. На другому поверсі, якому зіграти зараз цю кривбас, удар! Балажець! Здається, закрив. Шаськів, він цієї позиції може пробити, Макс пробиває і рятує команду Богатінов вже не вперше. Низом вкрай важко. Низом Шаськів на Богданова, пробиває Богданова, ледь не забиває Кобахідзе. Навіс ще один від Шаськів з кутового, навіс Богатінов, знову кулаками виносить м'яч, вдало він це робить. Кобахідзе викручує лівою ногою, вибиває захисники на ногу супернику, Богданов, удар! Вступає боротьбу Богатінов, рятує на цьому епізоді. Біля воріт суперника, проходить він, навіс від Леандро, буде постріл. Кобахідзе на дальній, постріл від Кобахідзе, Богатінов. Дива творить Богатінов. Дійсно, лише пенальті він сьогодні не відбивав. А так майже все він на кутових у сьогоднішній зустрічі. Максим Шаськів виконує кутовий, знову Богатінов. Ну, можна пробити, то Воловік. 16 метрів до воріт, обіграв, б'є. Біг треба було бити, так, Олександре? І в формі знаходишся. От хороший період. Поганий момент і рятує Богатінов. Молодець. І в цілому треба відмітити. Отличную комбинацию. Такий шанс втрачає Металург. Біля свого штрафного майданчику. Удар, поворот, так небезпечно! Притул відбиває Богатінов! Путра знову міг забити гол! Розбігається Пищук, удар, поворот, стінка! Ще один удар від Гомеса. Богатінов відбиває. Скоба на підбиранні, Скоба, удар! Богатинов рятує свою команду! А це Ерік від Фальві. Новачок Волині зараз міг...
Атака зараз Чорноморця. Удар і рятує свою команду Мартін Богатіно. Це Бордужан, я перепрошую, Бордужан. З м'ячем можна віддавати ліворуч. Бордужан, удар по воротах! І тягне цей постріл Мартін Богатіно. Вперед по цій позиції обіграється з Елсіньо. Елсіньо, пас під удар і Богатіно знову витягує м'яч. Фантастично зіграв зараз голкіпер львів'ян Мартін Богатіно. Не зупиняється на землі. Гоменюк пробуває, шістка Надія, Надія! Богатіно все, який робить! Ну це так Богатіно, ну це так кіпер, ну що тут? Другий тайм не вийшов. Максим Шацьких навісною передачею видає цей м'яч, Гоменюк пробуває, поперечка! Я думаю, всі чудово чули цей звук. Подача на ближню стійку, тут лише один Богатінов до Папи Гує, наприклад, або ж до того ж таки Березовчука м'яч не дійшов. А я вам нагадаю, що спонсор показу – тренувальна марка «Щедро». «Щедро» для всіх, хто цінує смак. Лукас виривається вперед Іспанії. Марлос там поруч. Шав'єр пробиває одразу у ствірворіт, але там Мартін Богатінов.
goalkeeper into action. Well, that is the advantage of playing a left footer on the right hand side. Straight away, skips away from Moisov. Lovely little ball inside for Cole, who took it first time. And that's a smart save from Bogatinov, low to his left. Might just have been creeping inside the post there. But I think it was. That's his best. Само довербав во надпреварот против Ливер. Богатинов изморен излегува во оваа ситуација, не му дозволува на Лукаш Лејва да дојде во позиција да шутира кон неговиот. Енгок, овој пат Богатинов излегува на време. Јовановиќ, е прилика сега за Ливерпул. It will and can blow your mind.